звати Гук Ігор Володимирович, я виконавчий директор бурової компанії «Горизонти». Зараз ми знаходимося на виробничій базі бурової компанії «Горизонти» і сейсмічної партії нашої групи компаній. Персонал компанії забезпечений нормальними сучасними умовами проживання, такими кемпами. Наша компанія використовує сучасну техніку як при будівництві майданчиків і підготовці верстатів, так і будівництві свердловин. За вимогою замовника, бурова компанія виконує роботи під ключ. В нашій компанії працює більше 150 людей, використовується більше 50 одиниць спеціалізованої техніки. Окрім послуг з буріння і будівництва свердловин, ми пропонуємо ринку послуги колтюбінговою установкою і з похилоскерованого буріння. Бурова компанія «Горизонти» надає послуги таким компаніям, як «Укргазвидобування», «Карпатигаз», «МНД Україна», «КП Енерджі» і «Нафта». Доброго дня, мене звати Кравчук Сергій, я начальник відділу колтюбінгових технологій компанії «Горизонти». Компанія отримала колтюбінгову установку МК-30Т і азотну установку А100 виробництво компанії ЗАО «Фідмаш». Наша компанія надає послуги з освоєння та інтенсифікації свердловин. За допомогою колтюбінгової установки буде проводитись промивка призабійної зони пласта після буріння, ГРП, кислотні обробки і встановлення цементних мостів.